Хвилина мовчання за загиблими воїнами, гімн України та ромський гімн «Джелем-Джелем». А далі молитва за мир і перемогу. Так відзначили закарпатські роми свій міжнародний день. Балачили, бажали дробиця. На набережні Незалежності зібралися представники ромської спільноти не тільки краю, а й з інших куточків України. Дуже важливий день для нас, традиційний. Це гордість для наших ромів, для нас, для наших майбутніх діток, покоління. Це дуже радісно на серце. Ми хочемо побажати лише мирного неба над головою. Ми хочемо побажати, щоб все стало на свої міста, щоб наша країна була вільна так, як вона і була, і так вона і буде. Завжди так буде. Ми дуже цього хочемо і молимо і Господа Бога, щоб це... наша країна була, є, і щоб вона була на вічному. Бо наша країна – це є вільна країна. Вона не може віковість там завісити чи що щось. Означаєте, там... мы объединяемся со всех стран. Конечно, в этом году у нас не получилось объединиться со всеми странами, но понемножку мы объединяемся. Кстати, сегодня нас объединила страна Украина, и нас объединила. Мы здесь несколько, много переселенцев нас, много местных, и мы собраны, чтобы показать мир, чтобы показать любовь, чтобы показать единство. Какой мы ромский народ, что мы в единстве. У нас нету своей страны. Мы расселены по всем странам, по всему земному шару. И мы показываем, что все-таки есть такая национальность. Очень сильно любим Украину. Мы украинцы. Мы говорим себе, что мы цыгане, ромы с Украины. Мы говорим себе украинские ромы. Мы очень сильно любим Украину. И для нас Украина – это мать. Для нас Украина – это самое дорогое, что у нас есть. Это наша мать. Мать никогда нельзя забыть. Традиційно запалили свічки як символ єдності ромського народу, а дівчата спустили на воду вінки, що символізує непросту долю народу – вічного мандрівника без історичної батьківщини. Ми це робимо кожен рік. Тепер наші роми не вдома. Ми хочемо, щоб ми були разом. Цей вензель, як то це каже, то йде в море. Ми хочемо, щоб все було добре, щоб було мир на Україну. Квіткова акція в цей день означає те, щоб маленькі річки об'єднувалися з великими річками, щоб такі країни, як Україна, роми України, об'єднувалися з іншими ромами інших країн, щоб ми були завжди єдині і щоб наш об'єднувало наша народність, наша мета для того, щоб зберегти свої традиції і свою культуру. Понад півстоліття ромському гімну. І цього року, 8 квітня, роми зібралися в Ужгороді не для святкування, адже в країні війна. А для того, аби нагадати про себе. Нація, яка зберігає свою культуру і традиції, і свою унікальну мову, вже багато років. Це нація, яка пережила Другу світову війну, ромський голокост, де ми знаємо, що це таке геноцид. Але сьогодні велика біда для нас, велика трагедія, що ми, як українці, в першу чергу, тут, на батьківщині, тому що Україна – це наша батьківщина, переживаємо цей геноцид. Організували захід спільно об'єднання ромів «Романі Черхень» та Товариство музичної культури «Циган Закарпаття» «Лоутарі».